Далі з нами Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Вітаю, пане Владиславе. Вітаю, добрий день. На початку хотів би запитати вас про тему, яка зворухобила багатьох українців в Європі, зокрема, і в Сполучених Штатах. Почулися про те, що нібито Україна, про це написало видання «Політика», про те, що нібито Україна зараз веде якісь, або не веде, а намагається зондувати ґрунт на предмет того, чи готові сьогодні європейські партнери, американські партнери, мовно кажучи, проводити якісь заходи, пов'язані з тим, щоб стимулювати українців повертатися додому. Як ви вважаєте, наскільки це адекватно в такій ситуації, і чи взагалі доречно зараз про це починати говорити? Я думаю, що ми багато за останні півтора-два роки теж, в принципі, чули подібних закликів, і, в принципі, кожного разу вони спростовуються то європейськими партнерами, то українськими посадовцями. Тому я не думаю, що тут є щось нове. Звісно, що ці розмови інтенсифікувалися після розмов про посилення мобілізації і так далі, але сказати, що там є якась видима зміна позиції наших партнерів щодо цього питання, я думаю, що є достатньо передчасним. Ну, до речі, от Стефанішина щойно прийшла повідомлення про те, що віце-прем'єрка Ольга Стефанішина заявила, що немає прямої позиції України про те, що українці мають повертатися назад, і тому має бути скорочена якась допомога українцям в Європейському Союзі або будь-де в світі. Це позиція, яка от щойно була заявлена. Давайте підемо тепер по Америці. Ллойд Остін констатував, що у Сполучених Штатів немає сьогодні ресурсів, закінчилися гроші, значить, на допомогу Україні, але в Пентагону про це писали видання, зокрема, і американські, нібито є ще 4 мільярди доларів на надання допомоги, яка не обов'язково має узгоджуватися із Конгресом. Але чомусь Пентагон цього не робить. Отже, невже знову політика стає на заваді? Якщо американці кажуть, що не допоможемо зараз Україні, то будуть труднощі великі у нас із війною. Дивіться, це цікавий кейс, і до нього треба дуже обережно підходити, насправді. Загалом я маю три тези щодо цього аспекту. Перше, що дійсно є певні кошти, які Пентагон має у своєму розпорядженні, які не треба погоджувати з Конгресом. Тут абсолютно правда, це не приховувалось ніколи, в принципі, і це цілком нормально. Друге, що ці кошти, про них, точніше, згадали дійсно зараз, коли Конгрес ще досі у перемовинах між собою, да, це я кажу про лідерів партії, про лідерів обох партій в обох палатах Конгресу, у Сенаті, у Палаті представників. І, звісно, напередодні виборів ці перемовини, вони є достатньо складними. І простіше, скажімо так, з кожним днем вони точно не стають. І чому цього Пентагон не робить? Тому що, насправді, якби Конгрес дав зрозуміти, що вони там до середини лютого, до кінця січня ухвалять той пакет, який запросила адміністрація, тоді би можна було б говорити, що тимчасово ці кошти, да, як проміжне рішення таке, ці кошти використати для забезпечення потреб оборони України, а потім за рахунок тих коштів, в принципі, які запросила адміністрація у Конгресу, компенсувати ці витрати. Але насправді Пентагон цього не робить, тому що якраз буксує позиція Конгресу, да, тобто незрозуміло, чи буде ухвалений той пакет, чи ні, і так далі. Тобто тут насправді це виглядає як таке замкнене коло, тому що все ж таки Пентагон чекає сигнал від Конгресу, а відповідно, якщо цього Пентагон не робить, то у Конгресі ті, хто проти допомоги Україні, або ті, хто проти компромісу щодо включення до одного пакету питання кордону і питання України, можуть сказати: окей, раз Пентагон цього не робить, можливо, у них інші пріоритети, можливо, не треба зараз так допомагати Україні, як просить адміністрація і так далі. Тобто, з одного боку, це замкнене коло, але з іншого, зараз, насправді, м'яч на полі Конгресу. Тому що президент Байден і його адміністрація вже декілька разів офіційно запрошували ці кошти для України, да? Не кажучи вже про те, що вони багато разів зверталися особисто з закликом пришвидшити виділення саме
цієї допомоги для України. А як ми знаємо, з попереднього етапу, взагалі за останні півтора роки, і вже майже два роки повномасштабної війни, від 60, за різними оцінками, до 90% американської допомоги фактично залишалось або використовувалось всередині Сполучених Штатів. Тому, власне, найбільшим, як то кажуть, насправді вигодоздобувачем якраз американської допомоги для України, в принципі, є самі Сполучені Штати, тому що Сполучені Штати поставляють Україні те, що у них є на складах, і ці кошти, про декілька десятків мільярдів доларів, зокрема безпекової допомоги, вони використовуються для того, щоб ці запаси поповнити. І, власне, про це зараз іде теж суперечка, якщо ми говоримо про ці 4 мільярди доларів, за даними деяких американських ЗМІ. Але Пентагон, якщо не помиляюсь, офіційно цю суму якраз саме не підтвердив. Вони підтвердили, що такі кошти є, але саме у такій сумі такої інформації не було. Саме від Пентагону. Ну гаразд, якщо це замкнуте коло існує, тоді ми всі добре пам'ятаємо про ленд-ліз, яким нам дуже багато говорили, і закон спеціальний з цього приводу підписували. Чому тоді зараз не використати, наприклад, якщо насправді ситуація, і ми розуміємо, що вона непроста, і американці про це теж кажуть непроста, чому тоді зараз не задіяти ленд-ліз? Є взагалі зараз механізми повернення до ленд-лізу? Насправді зараз їх немає, якщо дуже просто, тому що закон про ленд-ліз, який президент Байден дійсно урочисто підписав 9 травня 2022 року, він завершив свою дію 30 вересня 2023 року. І поправка щодо продовження цього закону, дії цього закону, не була врахована при розгляді оборонного бюджету. І на сьогодні, насправді, якраз ленд-ліз зразка 22-23 років не використовувався. І можливо, з одного боку, це і добре, тому що все ж таки у нас були, в принципі, постачання по іншим програмам, і, відповідно, вигідніше дійсно отримувати допомогу, ніж те, що передбачено було цим законом, це брати в оренду і потім повертати фактично. Тому, в принципі, на той момент це було правильне рішення, але, звісно, ця ситуація ось наприкінці 23-го, початку 24-го року показала, що все ж таки треба було активніше наполягати на тому, щоб це було продовжено. Але на противагу скажу, що було достатньо комунікаційних меседжів саме з українського боку, зокрема від нашого посольства у Вашингтоні, про те, що цю програму треба продовжувати, але оскільки вона фактично не була використана, то дуже складно було це адвокатувати. Владиславе, але дивіться, якщо вона раніше була використана, ми всі пам'ятаємо ці тези, про які нам говорили, що ленд-ліз – це на чорний день, коли зовсім все буде сутужно. От зараз ми бачимо сутужно, чому зараз до цього не можна повернутися? Чому, наприклад, українська сторона не може ініціювати, або сам Джозеф Байден не може, знову ж таки, звернутися до, там, умовно кажучи, до Конгресу, поставити його перед фактом, що раз ви тут зараз вилікаєте, ми змушені задіяти там позицію по ленд-лізу, допомагати українцям, ну тому що московити ж вони не чекають, коли нам поставлять ракети і снаряди. Ми розуміємо, який зараз снарядний голод з'являється на передовій. Ну дивіться, чому адміністрація Байдена цього не робить і, скоріш за все, не зробить? Це тому, що змінилися переговорні позиції всередині Конгресу. Уже працює новий склад Конгресу, ніж той, який був, коли приймався цей закон. Коли приймався цей закон, то демократів була більшість у палаті представників. Зараз її вже немає. Але ж їм не потрібно узгоджувати ні з Конгресом, ні з Сенатом. Це рішення виключно Джозефа Байдена. Ні, це не рішення це не рішення президента. Це був закон, який прийняли обидві палати Конгресу. Тобто все одно через Конгрес це має пройти. Для того, щоб це продовжити або ініціювати заново, треба рішення Конгресу. Зрозуміло. А оскільки вже так довго адміністрація Байдена звертається до Конгресу, аби проголосували за той пакет допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню, то поставити ще це питання, це насправді буде вистріл собі в ногу з боку адміністрації Байдена. Тобто якщо вони
в Конгресі так довго не могли домовитися по цьому питанню, то пропонувати ще одне достатньо схоже, воно викличе лише протидію з боку реакцію, так. республіканців, і відповідно навряд чи ми отримаємо, я думаю, якщо чесно, в такому разі і ту допомогу. Тобто, якщо так дивитися зараз, то ми ближче до отримання цієї допомоги, хоча переговори дуже складні і дуже тяжко йдуть насправді. Але якщо ми попросимо ще й запровадити заново, да, по суті, якраз інструмент ленд-лізу, то ситуація буде в рази складнішою. Ну от зараз наш колега Остап Яриш із «Голосу Америки» написав твіт про те, що адміністрація Байдена пішла, власне, на поступки трампістам, але тим не менше Трамп продовжує тиснути на республіканців, зокрема, і на Конгрес, щоб заблокувати допомогу Україні. І це виключно заради фактично заради виграшу на виборах. От невже, знову ж таки, протрампійське крило не розуміє наслідків, які в тому числі для всього цивілізованого світу настають у випадку, якщо Америка перестане допомагати Україні? Ну, дивіться, я думаю, що насправді трампійське крило якраз не розуміє повністю наслідків. Тому що якби вони розуміли наслідки, то я думаю, ми б не бачили такої риторики, фактично, можна сказати, антиукраїнської з деяких дуже радикальних представників якраз трампійського крила. Тому, в принципі, я думаю, нас немає це вже так дивувати насправді. І плюс ми повинні теж розуміти, що дійсно республіканці фактично тягнуть час. Вони тягнуть час до загальних виборів, які будуть у листопаді. Тобто вони хочуть зробити наступне. Вони хочуть, щоб публіка, тобто виборці, насправді побачили, що адміністрація Байдена не може нічого зробити з проблемою на південному кордоні, да, або робить недостатньо, і відповідно ось дочекайтеся, поки прийдуть до влади республіканці, і тому що будуть не тільки президентські, а й парламентські вибори, ось ми цю справу завершимо, ми це зробимо і так далі. Тому, власне, компроміс тут йдеться не про допомогу Україні зараз. Допомога Україні – це лише один з насправді переговорних аспектів. Тобто дискусія насправді вона йде більшою мірою про кордон. Про кордон, яким чином це зробити, як адмініструвати, чи треба на це додаткові кошти, якщо так, то скільки. І головне, хто це зробить, хто зможе собі занести в актив це питання. Ну, це можна порівняти, як умовно, якби в Україні там були зараз президентські вибори і уявімо, що треба була би якась реформа з точки зору реформи антикорупційних органів. Да? І відповідно, хтось пропонував один механізм, хтось інший, там, той дешевший, той дорожчий, складніше, простіше. І відповідно, там, це була б опозиція, це влада. І таким чином, в принципі, так само, я думаю, довго би ці перемовини йшли. Тому тут, повторюся, суперечка не про допомогу Україні зараз. Тому що, насправді, лише від от тих самих якраз ультраправих республіканців, зокрема з трампійського крила, лише від них звучать погрози до чинного спікера Палати представників, що якщо він поставить на голосування ось цей пакет допомоги Україні, то вони, значить, будуть ініціювати його відставку. Там проблем з цим не виникне, тому що не зберуть трампісти голосів для того, щоб відправити лідера Палати представників у відставку. Це вже не один політолог про це сказав. Владиславе, дякую вам за коментарі, за участь в програмі. Владислав Фарапонов був з нами, голова Інституту американістики, аналітик інтерв'ю з Україна. Зараз